Всім привіт! З вами Георгій Тихий, власний кореспондент «Укрінформу» у Нью-Йорку. І це чергове глибоке занепокоєння. Deeply concerned. У цей блог потрапляють лише ті події, які сягають позначки 9 на шкалі глибинного занепокометру. Минулого тижня у Росії щось бахнуло. Потім з'явилося відео з людьми в захисних костюмах та з дозиметрами. Чорт забирай, це вже позначка 9.99. І як завжди у випадках, коли у росіян щось вибухає, особливого занепокоєння додавало те, як старанно російська влада почала приховувати подробиці інциденту. Мовляв, нічого не сталося. Сталося, але нічого страшного. Ну гаразд, вибухнув двигун. Ні, не ядерний, іонізуючий. Ну гаразд, двигун ядерний, але це маленький реактор. І коли вже просочилася інформація про те, що семеро російських інженерів загинули, в тому числі отримавши високі дози опромінення, російська влада визнала, що відбувся вибух малого ядерного реактору під час якихось випробувань. А в населених пунктах навколо в Архангельській області піднявся радіаційний фон. Мовляв, лише тимчасово. Та хто ж вам повірить після Чорнобилю? Вже цього тижня інформація про інцидент почала просочуватися в західні англомовні ЗМІ. Спершу джерела New York Times в американській розвідці підтвердили, що під час випробувань на базі поблизу селища Нюньокса в Архангельській області вибухнула саме експериментальна ракета на ядерному паливі «Буревісник», або, як її тут називають за класифікацією НАТО, «Skyfall». До речі, щодо Чорнобилю, чутливим до такого типу новин виявився Крейг Мейзін, автор сценарію серіалу HBO «Чорнобиль». Він написав, те, що вони, російська влада, повідомили, страшно, але ще більше мене непокоїть те, що вони досі від нас приховують. Невдовзі висловився і президент США Дональд Трамп. Американська розвідка доповіла йому, що під час випробувань вибухнула ракета «Буревісник», стан повітря навколо бази викликає занепокоєння, і що загалом все це «not good», не гаразд по-нашому. Він також згадав, що у США є схожі, але більш розвинені технології. Справді, ще минулого сторіччя американці намагалися створити літальні апарати на ядерній енергії. Однак всі тести виявилися неуспішними і від таких планів згодом відмовилися. Найбільш абсурдне те, що вибухнула саме та кузькіна мать, якою Путін лякав у мультику «Америку» ще кілька років тому. Відео покажіть, будь ласка. Тоді про це ще згадувала на брифінгу речниця Держдепу Гезер Нойєрт. To see your government, to see your country put together that kind of video that shows the Russian government attacking the United States. That's certainly a concern of ours. I don't think that that's very constructive, nor is it responsible. Але ж ніхто не думав, що вистачить мізків втілювати власні пропагандистські мультики у життя. Тим часом глибоке занепокоєння інцидентом у західній пресі продовжує зростати день у день. Зростає впевненість у тому, що російський режим не лише не має жодних гальм, але й нічим не відрізняється від радянського в плані повного нехтування безпекою власних громадян. Вже не кажучи про мільярди доларів, які виділяються на розробку якихось буревісників, а не ремонт лікарень. З вами був Георгій Тихий, власний кореспондент «Укрінформу» у Нью-Йорку. Читайте «Укрінформ», підписуйтесь на наш канал і до наступного глибокого занепокоєння.